Аж ніяк не можна назвати збалансованим бюджет Воловеччини на наступний рік. Заробити у 2017-му планують лише 17 мільйонів. Основні надходження – це податки, які сплачує Держлісгосп у місцеву казну. Також податки від фізичних осіб. Та це крапля у морі у порівнянні з витратами. Дефіцит бюджету порядка 34,5 мільйона. У всього бюджет 194 мільйони, власних надходженням 17 мільйонів. Ну, але там йде різні субвенції, дотації і так далі. Медичні галузі у нас, в принципі, досить погано, так як минулого року, на 7 місяців вистачає заробітної плати. Технічні працівники освітніх закладів, ви знаєте, що зараз будуть фінансуватися з місцевого, тобто з районного бюджету. Нам вистачає на 4 місяці, дитячі садочки на 3 місяці. От така реальна ситуація із таким з нашим бюджетом. У районі сподіваються, що традиційно вийти із скрутного становища допоможе область. Приблизно, ми так собі приблизно взяли, що десь 2 мільйони, може, будемо мати вільні залишки, які направлені на заробітну плату, бо ситуація в районі катастрофічна із забезпеченням заробітної плати. У нас забезпечено на 3 місяці дитячі заробітну плату, забезпечено на 3 місяці дитячі дошкільні заклади, на 4 місяці технічні працівники шкіл. Значить, їх потрібно як мінімум довести до першого півріччя. Я думаю, що область нам мусить допомогти. Без області ми практично не виживемо. Ми гірський район і ми без підтримки області район не виживе. Ці кошти, які ми виділили на медичну дотацію, будуть розподілені рівними порціями до кінця року. Це так, як було прошлий рік, у нас 30% була заробітна плата за січень, лютий медикам. І ми приймали рішення, перевиконання своє, що ми мали порокові вільні лишки, ми спрямовували на виплату заробітної плати своїм же працівникам, своїм людям, щоб галузь медична в районі функціонувала. Щоб приймалися люди в лікарню, щоб працювала лікарня, щоб було забезпечено харчування, медикаменти і так далі. Утім, є і позитивні очікування. У районі сподіваються, що у 2017 році нарешті почнуть відновлювати зруйновані автошляхи району. Врахована поправка звернення Закарпатської області до Верховної Ради. Поправка врахована, і ми і область попала в пілотний проєкт, так само, як попала Одеська область, Волинська, Львівська. За перевиконання дохідної частини от в митниці. І за рахунок, думаю, цих коштів буде і йти ремонт доріг в області, і, думаю, так само і в нашому районі. Найпроблемніші дороги – сполучення Воловець, Скотарське та Верхні Ворота – Лази. На ремонтні роботи цих автошляхів виготовили проектно-кошторисну документацію. Проекти вже зареєстровані і в Мінрегіонбуді. По умовах ДФРРу, значить, ці громади повинні забезпечити 10% співфінансування. Якщо 90% дає держава, 10% повинні забезпечити співфінансування громади. Питання, яке викликало бурхливі дискусії у сесійній залі, стосувалось визначення депутатами трьох опорних шкіл району. На ці заклади передбачені автобуси та інше шкільне обладнання. Однак консенсусу у цьому питанні так і не дійшли. Тож вирішили перенести його на наступну сесію.